вечора на каналі Кіровоград новини. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Вітаю. А про найцікавіше у Кіровограді та області розкажуть наші кореспонденти. Догралися. В Голованівському районі правоохоронці викрили підпільне казино. Пече, як ніколи. Як рятуватися від сильної спеки і коли чекати полегшення? Щоб віддати останню данину, в Новоархангельському районі пошуківці-аматори ведуть розкопки в районі Зеленої Брами. Далі про все докладно. У Голованівському районі правоохоронці ліквідували підпільне казино. Незаконний бізнес організував у власному торгівельно-розважальному комплексі житель району. За таке підприємництво тепер йому загрожує штраф близько 20 мільйонів гривень. За добу гральний заклад відвідувало близько 30 клієнтів. Потрапити ж в казино могли не усі, а лише занесені до спеціальної картотеки, яка знаходилася в адміністратора. За тим, що відбувається біля закладу та в ігровому залі, пильнувало 20 камер відеоспостереження. Доступ до казино перекривали троє броньованих дверей з домофонами. Під час обшуку правоохоронці вилучили з грального залу обладнання на суму в кілька десятків тисяч гривень. Вилучено 7 гральних автоматів та 6 комп'ютерів. На даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи. В області завершили збирання ранніх зернових. Цьогоріч хлібороби Кіровоградщини намолотили майже 1 мільйон тонн зерна. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Посадовець зазначив, цей врожай забезпечить продовольчу безпеку області. Аграрії зібрали 550 тисяч тонн озимої пшениці. Для стабільної ж ціни на хліб нашій області потрібен запас у 40 тисяч тонн, тож підвищення цін не прогнозується. Не гірше від минулорічного очікують і врожай соняшнику. А от як вродять інші культури, залежатиме від погода сьогодні не дає нам вологи, не дає продуктивних дощів, а це означає, що врожай або прогноз врожаю на ці культури, він і надалі знижується. Потерпають від спеки і люди. Сьогодні температурний градус на сонці досяг майже 50 градусів. Кіровоградці рятуються від жари хто як може. В офісах виручають кондиціонери, на ринках продавці поливаються водою, електромонтажники п'ють гарячий чай, а водії маршруток – холодний квас. Сьогоднішня температура хоч і найвища у цьому році, але не найбільша за останні роки. Максимальні показники були зафіксовані 2 роки тому. Чи чекати на похолодання найближчим часом, розкаже Яна Вечірко. Сьогодні температурні показники підвищувались з рекордною швидкістю. О пів на 12 у центрі міста було плюс 38. За годину температура піднялася ще на 3 градуси. І вже о 1-й годині дня у Кіровограді на табло електронного термометра висвітилось майже 50. При таких температурах дитячі майданчики пустують, а дорослі переховуються у тіні. А от ці електромонтажники працювати в спеку звикли. На перепочинок у них за весь робочий день всього 1 година. Весь інший час проводять на сонці. Мають свій рецепт боротьби зі спекою. Гарячу воду. Да. Чого гарячу? Що від холоду ще більше хочеться води, а від гарячої – ні. А от водії маршрутки рятуються навпаки – прохолодними напоями. Квасом, водичкою, рушничком усі витираємося – це вся боротьба. А в машині дуже жарко? Так. Да. Ну, все на градус, не по скільки тут. Скільки градусів? Це на вулиці 40, ну, а в машині десь 45-50. Більш радикальні методи у продавців цього ринку. Тут людей виручають не лише вентилятори, а їх винахідливість. Вони обрискуються водою і приймають ось такий душ. Ой. Продавці скаржаться, якщо на вулиці за 40, то у них в павільйонах усі 50. Через пластиковий дах та залізні рулети дихати неможливо. Люди тут втрачають сознання, тобто чуть далі в середній ряд пройти. Тут дуже жутке стан, тому що ми в початку ряду, тут ще якийсь є воздух, а далі просто реальний момент. Не солодко нині й продавцям фастфудів. Нагрібається, у мене прибори ж працюють. І вагончик на сонці дуже жар. Много п'ємо води. Стоїть вентилятор, ну, звісно, він тільки ганяє гарячий воздух. А обліваємося, заморожуємо холодну воду і обліваємося, тому що спасіння нема від жари. Ми терпимо. Ну, що, працюємо? Куди діватися? Щоденне перебування на сонці може призвести до теплових ударів, застерігають лікарі. Аби убезпечити себе, радять вживати прохолодну мінеральну воду, соки, морси, морозиво та квас. І виключити з раціону алкогольні напої, чай та каву. З дітьми гуляти до опівдня та після 18-ї. Обов'язково одягати головні убори і світлий одяг з натуральних тканин. Якщо ж сонце все ж ударило в голову, необхідно швидко рятувати потерпілого.
такие больные должны быть уложены в проветриваемое, затененное помещение или обязательно должен быть вынесен такой пациент на свежий воздух. Обязательно накладывается мокрое полотенце или на всю поверхность тела смачивается простыня для общего охлаждения организма. Такие высокие температуры синоптики повязывают с глобальным потеплением. Кажут, через півстоліття Кіровоградщина може перетворитися на субтропічний регіон. Втім, уже з завтрашнього дня температура в області почне знижуватися. На Кіровоградщину насуваються холодний атмосферний фронт. На фоні таких високих температур з проходженням фронту можливо небезпечні явища, такі як шквали до 19, навіть 24 метрів на секунду. Град, сильні зливи, тому прохання людей бути дуже обережним. Це найближчими днями. А вже на вихідні дні ми очікуємо комфортну температуру в межах 21-26 градусів тепла. Можливо, невеликі опади в цей період. Яна Вечірко, Ілля Зільонкін, Анатолій Басистий. День за днем. Німецький уряд планує вкласти в Кіровоградщину 15 мільйонів гривень. Сьогодні облдержадміністрація, обласна рада підписали угоду про співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій. Цей фонд фінансує ремонти у соціальних закладах по всій Україні. Гроші надає уряд Федеративної Республіки Німеччини. На Кіровоградщині участь в проєкті братимуть Бобринецький, Компанійський та Устинівський райони. Там у наступному році за рахунок фонду планують відремонтувати будинки культури, ФАПи, школи і дитячі садки. Наступної фази нашої це об'єкти комунальної власності повинні бути. Їх обирають самі громади на загальних зборах. Повинні відбутися в кожному селі загальні збори, які повинні голосуванням вибрати нагальну проблему і потім подати документи відповідні для участі в конкурсі. Я думаю, що і сьогоднішня наша зустріч буде плідною. Підписання угоди дозволить покращити і, в принципі, наші. Для чого ми це наші кроки робимо? Для того, щоб покращити життя окремих територій, окремих людей, які живуть на цих територіях. У серпні за воду кіровоградці платитимуть менше. Наявність автомобіля домашніх улюбленців і худоби тепер не враховуватимуть в оплату за воду. Нагадаю, такі сезонні нарахування водоканал запровадив у травні. Тоді люди, особливо ті, що мешкають у приватних будинках, отримали рахунки зі значно більшими сумами. Це викликало хвилі обурення у містян. Тепер споживачам за такі сезонні витрати воду не нараховуватимуть, запевнив директор Дніпро Кіровоград Роман Ілик. Відповідне рішення вже цього місяця мають затвердити на засіданні виконкому міськради. Платити доведеться лише за полив. За словами чиновника, влітку використання води у місті збільшилось на 15%. І радить, аби не виникало непорозумінь з приводу оплати, встановлювати лічильники. Малозабезпечені сім'ї мають право отримати їх безкоштовно. Наше підприємство в цьому плані завжди працює. Старається, щоб всі встановлювали прилади обліку, тому що це самий надійний і самий простий спосіб визначити, скільки абонент спожив послуги і скільки ми йому маємо виставити нарахування. Прилад обліку не дає можливості нам сперечатися, брав він цю послугу, не брав, а чітко визначає, скільки метрів кубічних він взяв води. Обіцяли, та не виконали. Місяць тому у мікрорайоні Ковалівка трапилась пожежа з людськими жертвами. Тоді у кіровоградській п'ятиповерхівці вщент вигоріла однокімнатна квартира. Декілька сусідніх помешкань залишилося без електрики. Вогонь завдав збитків і у під'їзді. Відремонтувати його працівники ЖЕКу номер 6 обіцяли протягом місяця. Проте люди чекають і досі. Продовжить Наталка Сарафанова. Пожежа сталася ось у цій однокімнатній квартирі на 5-му поверсі. Вогонь забрав життя подружжя пенсіонерів і завдав чималої шкоди помешканню. Горіло і у під'їзді. Тоді комунальники пообіцяли швидко відремонтувати знищене вогнем. Що стосується ремонту під'їзду, то обов'язково тільки висохне все. ЖЕК виконає дані роботи. Однак до цього часу наводити лад у будинку так і не почали. Мешканці просять зробити хоча б косметичний ремонт. Я пішов в КРЕП-6 опять вияснити ситуацію. Мені кажуть, начальник КРЕП-6 сьогоднішнього дня в відпустці. А за неї хто? Головний інженер. Світлана Ніколаївна сказала, що буде виконуватися ремонт. Я нічого не знаю. Я кажу, ну от, начальник ваш, уходя в відпустку, повинна була передати вам всю цю інформацію.
У нас зараз немає людей, люди задіяні на другому об'єкті. Керівництво ЖЕКу запевняє, до роботи готові приступити хоч сьогодні, але проводити будь-які роботи не мають права. Квартира опечатана і нині ведеться слідство. До того ж, родичі загиблих в ЖЕК так і не явились. Що стосується ремонту під'їзду, то ми не можемо на теперішній час виконати ремонт під'їзду, так як в даній квартирі не винесений саме той хлам, який згорів. Все, що буде виноситься оттуда, воно знову ж засмічить під'їзд. Ми його побілуємо і буде те саме, що на теперішній час. Обіцяють допомогти мешканцям обгорілого будинку і в міській раді. Ремонтні роботи планують розпочати уже в кінці серпня. Орієнтовна сума коштів, яка передбачена на ремонт повністю всього під'їзду, орієнтовно 7 тисяч. Там постраждали особливо 5-й поверх і 4-й. Але ремонт буде виконаний всього під'їзду. Тим часом мешканці будинку написали колективний лист до міського голови Кіровограда та звернулися на гарячу лінію губернатора. Наталка Сарафанова, День за днем. У пошуках героїв на Кіровоградщині розпочали масштабні пошукові роботи останків радянських солдат. Більше 20 спеціалістів з Умані, Ужгорода та Дніпропетровська з'їхалися в урочище «Зелена брама», що в Новоархангельському районі. Саме там у 41-му році точилися запеклі бої між радянськими та німецькими військами. На місцевих полях полягло чимало наших бійців, які й досі не поховані з усіма почестями. Як шукають героїв Великої Вітчизняної, бачили наші кореспонденти. Саперна лопата, щуп, шпатель і щітка. Це такий набір для екзумації. За допомогою ось цих предметів із землі пошуковці дістають останки радянських героїв. Однак цій роботі передує вивчення військових карт, спілкування з місцевими очевидцями та обстеження землі за допомогою металодетекторів. То, що було з солдатом, то і знаходиш. Починає від його каски, закінчує там підковами на сапогах, условно говоря. Вот. А взагалі війна непредсказуема річ. В землю зарили огромне кількість народного добра. В виде металолома. Як тільки пристрій реагує спеціальним звуком, пошуковці беруться за лопати. Кажуть, це поле – одне з кількох так званих полів смерті, на яких постійно знаходять останки радянських солдат. Було повністю всі на кістками. Чому? Бої завершилися прямо на місцях боїв, ховали так звані польові поховання, щоб не було епідем, щоб тіла не розлягали, прямо закуплені в цьому полі. З часом декось принесли в братські могили, а більшість залишилися. Пошукові роботи тут тривають впродовж світлового дня. Учасники експедиції поспішають обстежити якомога більшу територію. У житті вони не пошуковці, а журналісти, міліціонери, слюсарі та приватні підприємці. Цією ж справою займаються під час літніх відпусток. До неї залучають і підлітків. 11-річний Дмитро Білаш у пошуковому таборі вперше. Ні, насичені пригодами, так сказати. То на розкопки, то що. То там сидимо біля костра, щось розказуємо, якісь історії. Спати лягаємо дуже пізно. На рахунку журналіста Владислава Рендюка більше 200 знайдених солдат. До них цього разу додалися іще двоє. Ну, ось буквально от недавно ми знайшли, от під час проведення вахти, ми знайшли два червоноармійця, вони були в одному окопі. На жаль, в них не було ніяких особистих ідентифікаторів, які б давали нам змогу з'ясувати, що це були за люди. Уже за кілька днів останки солдат поховають з усіма почестями на кладовищі біля місцевої церкви. Пошукові ж роботи тут триватимуть до кінця місяця. Ігор Токар, Олена Брінза, Володимир Кувакін. День за днем. Такими були новини сьогодні. Маєте чим поділитись, пишіть на нашу електронну адресу. Ми ж з вами прощаємось ненадовго. В програмі «Тема дня» ми зустрінемось з Олександром Головченко, комерційним директором УКВП «Дніпро Кіровоград». Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Вітання у студії каналу «Кіровоград» Ірина Романова і далі докладніше про синоптичну картину дня 8 червня. Майже по всій території нашої країни утримується спекотна погода, загалом не характерна для клімату України. А ось на Кіровоградщині картина має трохи змінитись. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, короткочасний дощ, місцями навіть грозу і шквалом та градом. Вітер південний з переходом на північно-західний до 10 метрів за секунду. Під час шквалу можливі пориви до 24 метрів за секунду.
Не дивлячись на прогнозовані опади, температурні показники знизяться лише трохи. По області нічна температура від 18 до 23, в день 26-31 із плюсом. У межах міста вночі матимемо плюс 21-23, денний максимум становитиме 28-30 вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген за годину. Не забувайте про те, що особливу увагу влітку треба приділяти дітям. Дитячий організм більш чутливий до підвищеної температури навколишнього середовища, ніж дорослий. Тож бережіть себе та своїх рідних і гарного вам настрою, незважаючи на те, що відбувається за вікном. Невикористаних можливостей у Головківці. У поєдинку четвертого туру чемпіонату України «Укргроком» вдома зустрічався з кременчуцьким «Кременем». У цьому матчі наші земляки змарнували з десяток гольових моментів. Нападаючі, звісно, не виконують установку на ігру. Просто в таких моментах треба бути попроворні, навіть просто з носка пробіті, це вже, я не знаю, це просто уму непостижимо. Просто такі моменти не можна взагалі транжирить. Першим на 10-й хвилині програв дуель голкіперу гостей нападник Євген Фальковський. За 11 хвилин форвард із вбивчої позиції влучив у все того ж Андрія Олійника. Не забуваєш ти, забуває тобі. На 31-й хвилині після флангової атаки Кременя досвідчений Юрій Слабиший відкрив рахунок 0-1. Але вже за 2 хвилини «Укргроком» забив м'яч у відповідь. Після багатоходівки господарів гості порушили правила у власному штрафному майданчику. Пенальті чітко реалізував Юрій Грищенко 1-1. У другому таймі на полі беззаперечна ігрова і територіальна перевага господарів, які не використовують 100% гольові моменти. Кульмінація штурму воріт гостей настала у доданий арбітром час. Ось у цьому моменті зобов'язаний був забивати новачок команди Сергій Савченко. У підсумку нічия 1-1. На зборах ж грали нормально і голи забивали. Тут вроді би ігра є, моменти є, а забити не можемо. Контратака, гол. Наступну гру «Укргроком» проведе завтра на виїзді. Суперник – ФК «Полтава-2» «Карлівка». У мене день рождения буде. Я думаю, що хоч на цей день вони подарок зроблять для мене. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини спорту.